Серьезно, Рима? Как же так раньше, чем я им? Серьезно, блин? Кто че учит? Я обидно. О, да ясно, но... Ну, да, Рима. Шість дев'ятсот, що шість дев'ятсот, Рімо? Що шість дев'ятсот? Привіт, Бріза. Де що лишилось? Ти чо не спиш, Ліза? Фейка Майк. А що має прогоріти? Ти про що? Що ти говориш? Але ти, я вже поняла, про що ти. А, в смислі, а як то так? А де ти гроші таку береш за пару минут? Де ти мутиш? Ти що з онлайн тіло бавишся якісь? Приколи? Ну, кажи. Новий татуаж? Ні, ні, новий татуаж. Старий татуаж. То що за прикол? Де ти береш? А ну давай, кажи. Відки мутиш? Кажи сайт. А, я зрозуміла, Ліза, прикольно. Ріма. В кібру. Зараз ні. Ні, я в кібру. Зробила свої справи. Я собі зроблю татуаж, який зробиш. Не можу ні таку кубу канапу. Який татуаж, Кристіан? Ріма. Кристіан, це варя, єсти, що це? Тум-тум-тум-тум-тум. Мімо. Порядка. Бачиш, як я хочу спати. Що робити? Ідемо спати. Ідемо до спання, чи ні? Нема з ким робиш битви. Куру, а я хочу фараона. Рубні, давно мені не було карети. Подривай, допоки шлавка нема, но... Ти щось посить. Та, сижу, та, блін, та я тухну, Рімо, бачиш, я тухну, я на очах тухну, я не можу, не вигрібаю слід. І очі закриваються. Я рано сьогодні стала. Я сижу, сижу. Після пиво пити їсти козичку, то ходи. А, тут нема карети. Шкода. Шкода, що нема карети. Ти з Києва? Ні, я не з Києва. Я далеко до Києва живу. Не п'яла. А я забула точно, блінчика. Якось що нагадала. Я би вже пила. Я не п'ю. Що ви мені таке пропонуєте? Я не п'ю, я не вживаю алкоголь. Христос Воскрес. Славі мою. Христос дякую.
Stawaj Jezus Chrystus. Krystian, dziękuję za 69 serduszek. Dziękuję. Ty w sobie splu. Ja zrobiłem, ale splu. Żeby Alina pisała duże czudowo. Zwyczajno, prekrasne. Na prekrasniejsze rzeczy my razem z tobą wziąć. Krystian, dzięki. Dziękuję, Krystian. Boże, ile czasu siedzi, no? Godzina 39. Krystian, dziękuję. Dzięki. A jakie są tutaj prezenty? Jeszcze, a ty mówisz, że tutaj karety nie ma, Krystian, tak? Dziękuję. Zaraz chcę zobaczyć, co tutaj... Mama. A. Ja myślałam, że coś wow jest. Eleonora. Eleonora. Krystian Bary, dziękuję. Tyle serduszek. Co ty zwariowałeś? Kotki, kotki, lubię mi kotki. Kotka nie było, o. Kotka dawno u mnie nie było. Dziękuję, Krystian. A czy ty krycisz? Dziękuję, Krystian. Liza, dziękuję. Lisa. Kaže Liza. Mene Lisa bol. Liza bola, gospode, je vže putajs. Dziękuję, Liza, dziękuję. Co za bitwa srdeczu. Krystian, dziękuję. Dziękuję serdecznie. Liza, te čo ne v efiri? Elora. Te čo ne v efiri, čo myslíš? Я спаде дуже спаде, да ще теж я так хочу спати, я вже не витримую. Так хочу спати вже йти. Ледве сижу. Приклинаю. Кого? Добранч, лист, добранч, сладких снів тобі. Забач вінник. Який вінник, Кристиан? Що за вінник? Кріма, дякую, квітка, не трать. Павел, дякую за сердухо. За дуже крик... А, ну то... Це мами, то мами. Мені супер. Paweł, skąd jesteś, Paweł? Pan Paweł. Boże, piszcie coś lub idzie do spania, bo ja zaraz umrze. Poważnie, bo zaraz umrze. Dzięki, Krystian. Krystian, chodź do spania. Idziesz do spania? Nie, nawet nie ma z kim bitwę robić. Serio, nie ma nikogo. Czemu nie iść? Będzie jutro. Zaraz przyjdzie. A gdzie idziesz? Jak idziesz ty, to idzie ja, Krystian. Dziękuję. Gdzie ty idziesz? Nie ma to wszystko. Nie, to ja idę spod. Jak będę chodzić, to nie pisał. No, gdzie idziesz, Krystian? Jutro będzie, Krystian. Ja na film pizzy, jakiej? Jakiej, gdzie jest, rozkazuj, jakiej?